Вперше ця техніка серйозно воює в Україні. Ніде вона раніше не воювала, вона воювала в Афганістані, але в Афганістані були зовсім інші умови у неї. Зараз тут, на практиці, вона показує свої можливості, що вона може. І я хочу сказати, що це гарна техніка, гарні гармати. Місто не під контролем Російської Федерації. Там зараз іде потужна робота над тим, щоб прийняти максимально ефективні управлінські рішення бойові, які дозволять стабілізувати там ситуацію і нанести максимальну шкоду ворогу з мінімальними втратами для нас. Вони шукають його вже в різних країнах, ці боєприпаси, щоб закупити, тому що неймовірна інтенсивність війни фактично зрівняна хіба що з Другою світовою. Як ви бачите, тут немає жодних складів, ані вибухової продукції, ані якоїсь військової техніки. Тут абсолютно цивільне підприємство. Зв'язку з тим, що противник може наростити свої угрупування військ в районі державного кордону і виконувати завдання безпосередньо в смузі відповідальності бригади, ми зараз по факту тренуємо мобільні вогневі групи для нанесення ураження противнику, який перетнув державний кордон і намагається просунутися вглиб держави.